Слідчий комітет РФ порушив справу про теракт у Білгороді, звинувачує Україну у обстрілі траси, якою рухалися начебто приватні автомобілі. Місцевий губернатор повідомляє про загиблих та поранених. РОЗМІ публікують десятки відео і наголошують, били з РСЗВ вампір. Деталі розкажу вам за мить. Мене звати Ангеліна Швець, ви на Фабриці новин, підписуйтесь. Російські медіа тиражують відео обстрілу траси неподалік Білгорода. На ньому пряме влучання в автомобіль. Ціль вмить спалахує. Поруч відбувається ще один постріл, проте мимо, у землю. Водій автівки, з якої вівся запис, вдається все оминути. Сталося це на проспекті Ватутіна. Після загорання від автівки залишилися тільки металевий каркас. Обстріли росіяни фіксували також по Білгороду та області. Губернатор Гладков заявив про 5 загиблих та 46 постраждалих. Зазначив, що у місті побито дахи та повилітали вікна у будинках. Загалом пошкоджено 53 квартири. Також уламками посічено 47 автомобілів. Місцеві зауважують, прилетіло уночі також в школу та дитячий садочок. Внутри лед. Смотри, что происходит, смотри. Ой. Да, началку раздолбали. Смотри, вот куда прилет был. Ё-бай. Білгород буквально тремтів. На відео з камери зовнішнього спостереження видно, як після ударів хитаються будинки, стовпи та мережі. А ось такі звуки супроводжували місто усю ніч. Послухайте. За містом спалахнула суха трава, дим стояв по усіх районах. Білгородці знімали місця прильотів. Воронка. Просто це щось нормальне. Так, звісно, землі скільки насипало на нас. Про приліт військових снарядів заявили і в селі Дубове. Там, ймовірно, пошкоджено 3 багатоквартирні та 20 приватних будинків. 53 автомобілі, 3 торгові об'єкти та гараж. Розпабліки заявляють про влучання, яке сталося в парковці торгового центру. Місцеві в шоці. Это вообще что? А, слышь, дядь, вон на остановке, походу. Да, да, да. Ну, пацаны то, что держали. Працювати на місцях прильотів приїхали кореспонденти пропагандистських ЗМІ. Зокрема, телеканал «Росія» знімав палаючі будинки та роботу місцевих МЧСівців. Оминули ці медіа тільки той факт, що в Білгороді в парку Перемоги не вистачило місця людям в укриттях. Вони так і залишилися стояти на вулицях, чекаючи відбою. Подивіться. До обговорення почутого та побаченого я вас запрошую в коментарі. Також прошу, підпишіться на наш канал, щоб оперативно дізнаватися про найважливіші події в Україні та світі. З вами була Ангеліна Швець. Зустрінемося на Фабриці новин.